Думки Руслана Горового. Час від часу чую, що не все так погано було в Сувку. це ж наша історія. Як на мене, щось непогане або хороше в Сувку могло бути лише з погляду імперця, з боку українця, рід якого винищували розкуркулення і колективізацію, вбивали голодом в таборах, зросіщували в школах і розкидали по країні переселеннями, нічого непоганого бути не могло. Тож сам по собі совок із його п'ятирічками за три роки, плачами за Сталіним, кумуняками і кубасою з Морозовим – це не моя історія. Для мене історія це багаторічна боротьба з совком, криївки, табори, розстріли, повернення до коріння, до мови. Здавалося, б, це все на поверхні, однак совок застряг в головах багатьох дуже міцно. У декого навіть на рівні з окупантами адже хтось досі здає позиції і наводить ракети. Єдина слабка втіха в усій цій історії, що ми як країна щодня, щохвилини, хай повільно, а часом крок вперед, два назад, але все таки рухаємося в бік від совка. Гарного дня, Мордор Маздай.